Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole čísla 2. 47 hryvň. 47 hryvň. Це коштує 47 гривень. То стоїть 47 гривень. 36 гривень. 36 гривень. 36 гривень. Це коштує 58 доларів. То стоїть 50. То стоїть 58 доларів. Двадцять п'ять гривень. Двадцять п'ять гривень. 58 доларів. 58 доларів. Стоїть то 47 доларів. Це коштує 47 доларів. 22 гривні і 25 гривень. 22 гривень. 2 гривень. І 22 доларів. 25 гривень. Гривні. 22 гривні і 25 гривень. Пресне наопак. Гривні. І 25 гривень. 25 доларів. 25 доларів. 36 доларів. 36 доларів. 36 доларів. 25 гривень. 25 гривень. Це коштує 47 доларів. То стоїть 47 доларів. То стоїть 36 гривень. Це коштує 36 гривень. Це коштує 58 гривень. То стоїть 58 гривень. Тридцять шість гривень. Перфектно.